нас найкраща в країні електронна бібліотека. Свого часу, це десятки років тому, ми купували, це коштовні були придбання, програми всіх бібліотек, всіх провідних університетів світу. І сьогодні через нашу електронну бібліотеку наші студенти можуть зайти в бібліотеку Оксфордського університету, Кембриджу, Джон Вашингтон університету, Віденського університету і інших університетів. Тому теоретичне знання студенти можуть, якщо вони хочуть, можуть отримати в найкращому вигляді з провідних бібліотек всього світу. Вони бачать програму навчання в тих університетів, і коли вони заходять на якусь теоретичну кафедру, там всі лекції професорів є, програма навчання, програма тестування, то все, що тільки можливо, чим тільки можливо допомогти студенту, щоб він мав теоретичні всі знання, він всі отримує.